Добрий день. Зоряний і життєвий шлях Бориса Леонідовича Кащеєва. Борис Леонідович народився 8 березня 1920 року в Харкові. Його батько Леонід Миколаєвич, інженер Харківського управління водопроводу, помер в червні 42-го. Мати Єфросинія Гур'ївна – лікар. Він був другою дитиною в сім'ї і мав старшого брата Григорія. У 28-му пішов до школи, а в 1938-му закінчив з відзнакою 131-шу середню школу Харкова. Після її закінчення без іспитів, але після конкурсної співбесіди, прийнятий у Ленінградський політехнічний інститут на спеціальність фізика. Навчався відмінно і як відмінник навчання в 39-му удостоєний звання сталінського стипендіата, яке зберіг до відходу в армію. У грудні 39-го обраний депутатом Виборської районної ради депутатів трудящих. Брав участь у студентських наукових гуртках з радіотехніки та радіоелектроніки. У 41-му нагороджений першою премією за кращу наукову роботу, присвячену підвищенню чутливості осцилографів. 19 червня 41-го здав достроково останній іспит, а 21-го вирушив поїздом на канікули до батьків у Харків. Про війну дізнався на вокзалі в Москві. Учасник Другої світової війни, від вересня 41-го на посаді військового техніка на будівництві вогневих рубежів і мостів при фронтовій зоні Південно-Західного, Сталінградського, Степового та Першого українського фронтів, нагороджений медалями за оборону Сталінграда, за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні 41-45 роках. У січні 44-го, як студент старших курсів, демобілізований з лав РСЧА для продовження навчання. Однак виїхати до Ленінграда не міг, тому що мати хворіла ще після смерті батька. Навчання продовжив у Харківському електротехнічному інституті, брав участь у відновлювальних роботах міста та інституту. Адміністрація ХЕТі ініціювала питання про відкриття радіотехнічного факультету і підготовку радіоінженерів. Харківська делегація з представниками адміністрації та студентства ХЕТі вирушила до наркома електропромисловості в Москву. Студентів представляв відмінник навчання, сталінський стипендіат Кащеєв Борис Леонідович. Нарком схвалив пропозицію про підготовку радіоінженерів на базі ХЕТі. В 46-му відкривається радіотехнічний факультет. В цьому ж році Кащеєв з відзнакою закінчив інститут за фахом електроапаратобудування з присвоєнням кваліфікації інженера-електрика. За відмінне навчання та участь у відновленні інституту міністром електропромисловості нагороджений значком «Відмінник». Кащеєву запропонували залишитися в інституті і займатися організацією з підготовки радіоінженерів. Кілька місяців працює старшим лаборантом. В 46-49 роках навчався в аспірантурі при кафедрі теоретичних основ радіотехніки і за сумісництвом працював асистентом. Його науковим керівником був Слуцькін Абрам Олександрович, член-кореспондент Академії наук УРСР, доктор фізико-математичних наук, професор, науковий керівник відділу надвисоких частот Українського фізико-технічного інституту і за сумісництвом завідувач кафедри радіотехніки. Це було не єдине поєднання роботи Слуцькіна. Він завідував кафедрами в Харківському гірничо-індустріальному інституті, зараз ХНУРЕ, і університеті. В грудні 48-го Слуцькін залишив роботу за сумісництвом ХЕТі, але продовжив керувати аспірантами. Перші наукові роботи Бориса Леонідовича, як і дисертаційна робота, присвячений магнітронам. Перша лекція «Основи радіотехніки» прочитана в 48-му студентам 3-го курсу радіофаку. У 49-му одружився зі студенткою ХЕТі Вознесенською Ольгою Йосипівною, яка стала не тільки дружиною, а й другом однодумцем на все життя. У 50-му захистив кандидатську дисертацію в Інституті електротехніки Академії наук УРСР на тему «Аномальне зростання емісійного струму в магнітроні». Після закінчення аспірантури 2 роки працює асистентом, з 52-го старший викладач, з 54-го доцент кафедри ОРТ. У 50-му відроджується Харківський політехнічний інститут шляхом злиття утворених в 30-му році вишів електротехнічного, механіко-машинобудівного, хіміко-технологічного. Після звільнення Слуцькіна завідувачем кафедри призначений Брауда Семен Якович, завідувач лабораторії номер 2 відділу електромагнітних коливань фізико-технічного інституту.
За його ініціативою і під його керівництвом на кафедрі з 52-го почали проводитися дослідження іоносфери. Створена наукова група зі створення іоносферної станції, в яку входили Бондар, Кащієв, аспіранти Прошкін, Толстов і студенти старших курсів. Перша наукова робота на створення іоносферної станції дослідження впливу Сонця на іоносферу під час сонячного затемнення 30 червня 1954 року. Після призначення Брауди заступником директора з наукової роботи Інституту радіофізики і електроніки Академії наук УРСР, через неможливість поєднання роботи в серпні 56-го він йде з ХПІ. Виконуючим обов'язки завідувача кафедри призначається Кащеєв, і під його керівництвом тривають дослідження неоднорідної структури іоносфери. За підтримкою Фединського Всеволода Володимировича, організатора метеорних досліджень в країні, і за ініціативою Кащеєва визначається новий науковий напрям по радіолокаційної астрономії і ведуться дослідження метеорів радіолокаційними методами. В 57-му, після запуску штучного супутника Землі, всі метеорні дослідження стали проводитися за державними і міжнародними програмами та проєктами. Перша грандіозна міжнародна програма, в якій бере участь кафедра ОРТ ХПІ, Міжнародний геофізичний рік з 1 липня 57-го за участю 67 країн. У наступні роки колектив кафедри бере участь у виконанні міжнародних геофізичних наукових програмах «Міжнародний рік спокійного сонця», «Міжнародний рік активного сонця». Для проведення робіт за програмою МГГ в Харківській області біля села Ольховатка в Савинцях Балаклея побудована польова лабораторія, створені іоносферні станції. Крім науково-дослідницької діяльності, Кащеєв займається педагогічною роботою, підготовкою наукових кадрів. Його перші аспіранти – Бондар Борис Георгійович, Таран Віталій Іванович. Саме вони на початку 56-го в Савинцях робили для будівельників розбивку лабораторного корпусу метеорки і приміщень на полігоні і запустили іоносферну станцію. Влітку 58-го на польову лабораторію відвідав Ігор Станіславович Остапович, відомий дослідник метеорів. У травні 62-го Кащеєв більш ніж на рік переходить на посаду старшого наукового співробітника для роботи над докторською дисертацією. В цей час кафедрою керують по черзі Горелик Абрам Львович і Толстов Всеволод Володимирович, а виконуючим обов'язки завідувача МДЛ призначений Таран. Незабаром Кащеєв захищає докторську дисертацію і в липні 64-го присуджено йому науковий ступінь доктора технічних наук, а в квітні 65-го вчене звання професора. Під керівництвом Кащеєва в 64-67 роках здійснювалася робота по розробці нового радіолокаційного комплексу для дослідження метеорів, в створенні якої брав участь практично весь колектив ПНДЛ-РТ. Розроблена апаратура дозволила провести унікальний науковий експеримент в Африці для отримання інформації про циркуляцію атмосфери в метеорної зоні над екватором. Міжвідомчий геофізичний комітет Академії наук РСР організував радянську екваторіальну метеорну експедицію в Республіку Сомалі, місто Магадішо. Експедиція тривала з 1 липня 68 по 70 роки і проводилася під керівництвом академіка Академії наук Таджикистану Бабаджанова і професора Кащеєва за участю Балабанова, Гуртового, Кальченко, Нечитайленко. В Першій світовій практиці науці проводилися радіолокаційні вимірювання дрейфу метеорних слідів і припливу метеорної речовини в районі екватора, і визначено базовим методом більше 6 тисяч орбіт метеорних тіл. 11-12 вересня 69-го в Мадриді відбулася Міжнародна асамблея по аерономії і геомагнетизму, де Кащеєв виступав з доповіддю про екваторіальну експедицію. Новий етап в розвитку школи метеорної радіолокації почався в 71-му році, після переходу кафедри ОРТ в Харківський інститут радіоелектроніки. У липні 71-го у зв'язку з ліквідацією паралелізму в підготовці фахівців радіотехнічний факультет ХПІ ліквідовано, і кафедра ОРТ з ПНДЛ-РТ отримали нову прописку в ХІРЕ. В 73-му Кащеєв призначений проректором з наукової роботи. Займав цю посаду в півроку, кілька разів просив про відсторонення його
і бажання концентруватися виключно на науковій роботі. 70-ті роки знаменні розробкою багатофункціональної автоматизованої радіолокаційної системи Марс другого покоління, найбільш чутливої радіолокаційної системи в світі, яка дозволила проводити довготривалі спостереження і реєструвати чисельність і орбіти слабких метеорів до плюс 12-ї зоряної величини. За період з 72 по 78 роки зареєстровано понад 20 мільйонів метеорів, отримано понад 250 тисяч орбіт метеорних тіл, виявлено 2405 гіперболічних орбіт, що дозволило надалі створити електронний каталог метеорних орбіт. У 76-му успішно виконана і впроваджена науково-дослідницька робота дослідження метеорного поширення радіохвиль з метою встановлення основних закономірностей звірки еталонів часу. У наступні роки під керівництвом Кащеєва виконувалися теми урядового значення: створення автоматичного пристрою для визначення швидкості вітру з висоти метеорів з метою встановлення сонячно-земних зв'язків, вивчення фізичних процесів в верхній атмосфері Землі і твердої складової міжпланетного середовища, створення комплексів апаратури метеорного зв'язку для служби часу, держстандарту СРСР і багато інших. За 28 років роботи в ХІРЕ з 71 по 99 роки виконано 94 науково-дослідницьких робіт. У 72-му року за успіхи в галузі радіозв'язку, радіомовлення і телебачення Кащеєв нагороджений знаком «Почесний радист», а в 76-му за досягнуті успіхи в підготовці фахівців орденом Трудового Червоного Прапора. А в 80-му удостоєний звання «Заслужений діяч науки України». У жовтні 77-му в ХІРЕ на базі кафедри ОРТ проводився всесоюзний симпозіум проблеми радіометеорних досліджень атмосфери, в якому брали участь 110 представників з 39 організацій країни. Учасники були ознайомлені з автоматичною апаратурою за визначенням орбіт, швидкості і висоти знаходження метеорних тіл, швидкості вітру. Створена автоматизована радіолокаційна апаратура неодноразово експонувалася на виставках досягнень народного господарства СРСР, а її розробники отримували заслужені нагороди. У 80-му на ВДНГ демонструвався вітровий автомат, розроблений під керівництвом Кащеєва, бронзовими медалями нагороджені Кащеєв і Байдак. У 83-му головний комітет ВДНГ нагородив авторів і розробників 10 осіб за метеорний комплекс апаратури порівняння шкал часу МЕТКА-6, Кащеєва золотою медаллю, Дудника срібною, Семенова, Коваля, Лемана бронзовими медалями. Кащеєв керував кафедрою 27 років, з жовтня 56-го по грудень 83-го. А з 6 січня 84-го по грудень 99-го він професор кафедри і науковий керівник ПНДЛ РТ. За рекомендацією Бориса Леонідовича, після нього тривалий час завідувачем кафедри був Кальченко Борис Васильович, а з березня 86 по 97 цю посаду займав Олощук Юрій Іванович. За монографією «Метеори і метеорна речовина» Президією Академії наук України в лютому 94-го докторам наук Олощуку, Кащеєву, Кручиненко присуджена премія імені Барабашова. Кащеєв 50 років займався педагогічною діяльністю, викладав дисципліни антенно-фідерні пристрої, електронні та іонні прилади, теоретичні основи радіотехніки, радіовимірювання, радіотехнічні ланцюги і сигнали, електродинаміка та поширення радіохвиль, основи наукових досліджень, спецкурси і здійснював наукове керівництво аспірантами. Його останнім докторантом був Коваль, аспірантами Антипов і Карабанов. Борис Леонідович – засновник наукової школи метеорної радіолокації, яка налічує 66 осіб. Ним підготовлені 4 доктори наук і 26 кандидатів наук. Протягом більше 2 років в Музеї історії ХНУРЕ розроблявся проєкт «Наукове генеалогічне дерево ХНУРЕ», керівник і відповідальний виконавець Тихоненко, який виключає близько 1800 осіб і складається з 12 гілок. Наукова школа метеорної радіолокації входить в загальний напрямок радіолокації метеорів і зондування атмосфери, яке представлено гілкою Слуцькіна Абрама Олександровича, а відкривають її Брауди і Кащеєв.
Всього в цьому напрямку захищено 8 докторських і 79 кандидатських дисертацій. Познайомитися з проєктом можна на сайті ХНУРЕ, математичний генеалогічний проєкт ХНУРЕ. Борис Леонідович Кащеєв – людина унікальної долі. Жив як яскрава зірка в сузір'ї зоряних величин. Залишив зоряну розсип. 3 малих планети носять імена Кащеєв, Хтуре, Валащук. Його життя вченого людини гідне не тільки наслідування, але й пильного вивчення. Своєю працею, волею, енергією, професіоналізмом, талантом вченого він виклав сходинки до сходження і успіху. Дякую.